Всем привет! Решила сегодня начинить перец салатный. Обыкновенно с фаршем, с рисом, как вы все это знаете и можете делать. Но дело в том, что уже сезон перца закончился. На рынке у нас продают такие, знаете, корёженый маленький, самый последний перчик. Некрасивый. Десь есть даже и червячок завився, десь он там и подгнивший. Не, конечно, в супермаркете можно купить у нас круглый год привозный перец. Но дело в том, что перец таки я не люблю. Я его покупаю дуже-дуже в редких случаях, если там мне надо там, для украшения или там, на стол, так знаете, чтобы красиво что-то было. А вот именно покушать я его не покупаю. Я на него еще кажу пластмассовый перец. Что делать? Перца хочется начиненного, но он же некрасивый, маленький, дивіться все. Купила я перчик, ну я его уже тут помила, естественно, почистила, порезала. Разный такой, бачите? Вот я хочу сегодня вам показать, как за такого некрасивого перчика можно сделать перец, который мы все любим кушать, начиненный. Перец я уже, как вы поняли, подготовила. Начинять я его буду, естественно, фаршем и вареным рисом. Я уже это тут все смешала, рис сварила, ну, чтобы вас долго не сдерживать. Сколько чего вы ложите? Сколько фарша, сколько риса? Ну, это, знаете, это, во-первых, на любителя раз. И, во-вторых, не каждый может позволить себе купить много фарша, а перца хочется. Можно даже на полки... полкилограмма уже вареного риса, положить даже и 100-150 грамм фарша, так сказать, аби запах був м'яса. Так що це уже дивитися по своєму кошельку, як то кажуть. Я робила один к одному. Половина риса вареного, половина фарша. Фарш у мене куриний. Поперчила, посолила, добавила приправу для м'яса, заправила на свій вкус. Точних пропорцій тут нема. Я вам хочу сьогодні просто показати, як можна приготувати перець. Все. Перець готовий, фарш готовий, начинка. Тепер, саме головне, тут треба зробити вкусну подливу. Як робимо подливу, ви теж всі знаєте. На сковородку наливаю мінімум постного масла. Во-первых, перець, це і так, він це жирне таке блюдо. Так, мелко порізала вже лук. Обжарюватиму я зараз на сковородці. До полупрозрачності. Тільки лук обжариться трошечки, добавлю, естественно, натерту на крупної тілки морковку. На крупної, на мілкої, без різниці. Я натираю сюди на крупну тілочку. Тоже морковку я вже натерла, щоб вас не задержувати. Обжарюю лук і добавлю потім морковку. Так, лук з морковкою я вже обжарила. Тепер добавляю сюди томатний сок. Можете додати томатну пасту або соус томатний. Ну і робимо подливу. Солим, перчим, додаємо сахар. Доводимо до готовності подливу, щоб вона була у нас вкусна-вкусна. Добавлю я сюда еще приправки до мяса. Так, подлива уже моя готова. Обязательно надо попробовать и пробуйте. Може соли трошечки, може сахара, може хтось сахара вообще не буде нічого добавляти. Коротше, делайте подливу на свій вкус. Саме головне, щоб вона була вкусна. Все, все готове. Зараз я буду тепер показувати, як я буду делати перець. Формочка. Формочка у мене для запікання жаропрочного стекла. У вас такої немає, берете любий противень, якому ви запікаєте в духовці, без різниці. Можна навіть взяти казанок обикновений і все це приготувати в казанку. На дно формочки я вилажую слой фарша з рисом. Толщина теж, це вже ж ви дивитеся на
по своїй формочці, по количеству всіх своїх продуктів. Скільки робити будемо слоїв? Ну, це теж. Можна і 2 слої зробити, можна і 5 слоїв зробити. Так, слой фарша виложила. Тепер ложу перець. Так, бачите, прям розламую його. Так що сюди хорошо йде такий перець, не кондиція. Любите побольше перця, ложите в 2 слої. Так, все. Тепер беру я подливу свою. Зараз візьму ложечку. І пару ложок подливи вилажую на перчик. Небагато, чуть-чуть. Так, виложили. Тепер опять слой фарша. Так, розподіляємо. Быстро. Все це дуже быстро робиться. Все, положили. Перец салатний опять вилажуєте. Закриваєте перцем фарш. Ну і так я буду робити, і опять зараз це все зроблю, і опять подліву. І так буду ложити повністю до кінця, поки мій формочка не заповниться моя. Так, подліва опять так само. Робимо це все слоями. Запах який. Подліва вкусно получилось. Так. Так. Все, останній слой, самий верхній, що був у нас фарш. Подлівкою. Чи навіть відстанеться трошки подлівки, мабуть, да. Так. Хорошо розрівнюємо. Духовку я вже включила на розогрів. Температуру виставила 180 градусів, 170. Дивитесь по своїй духовці. Духовка пече вверх-вниз у мене. Так. І треба на полчаса закрити. Ну, у мене до цієї мисочки є спеціальна кришка, я нею закрию і буду ставити в духовку. Якщо у вас немає такої формочки, просто берете обикновену фольгу і закриваєте, і ставите на полчаса при закритій фольги. Немає фольги, можна взяти навіть пергаментну бумагу. Ну, воно повинно проварюватися. А через полчаса тільки потім ми знімаємо кришку або знімаємо фольгу. І будемо ще минут 10-15 запікати так, щоб просто образувалася красива корочка. На полчаса в духовку. Будемо чекати, поки буде готуватися. Приготовила я сьогодні по-бистрому лінивий начинений перець салатний. Запах, звісно, превосходний. В духовці стояв він у мене 45 минут. Можете, звісно, украсити зеленню, ну це вже... Знаєте, на ваш вкус. А я вже не можу дождатися. Поки місь попробую. Так.
Так, ну щось воно береться прям такою здоровою ложкою. І прям аж все. Ну хочеться ж. Воно ж слоями йде, понятно, звісно. Знизу зараз я візьму, так підберу. Ой. Прелесть яка. Ну, це сочне получається. Запах перця, як, ну, будто би точно начинений. Попробуйте по-бистому приготувати. І ще раз повторяю, це для тих, хто не їсть, наприклад, покупні перці, а хочеться. І такий сезон настав, що перці вже повністю відходять, вже просто їх немає. Так що, бачили, навіть можна поламати на кусочки і зробити. Ну, запах прелесть превосходний. Так, все, ми сідаємо зараз, кушаємо. Нам приємного апетиту. А вам всім пока, до нових зустріч і пока-пока.